Визначили найкращих. У Кропивницькому оголосили імена переможців конкурсу «Посадовиці року», який провели вчетверте. Номінації «Керівник року» тріумфувала Анна Шевченко. Фахівчиня очолює відділ по боротьбі з суб'єктами господарювання та юридичними особами в управлінні адміністративних послуг. Номінації «Спеціаліст року» випередила опонентів адміністраторка Центру надання адміністративних послуг Ксенія Василенко. А приз глядацьких симпатій дістався головному спеціалісту відділу захисту прав споживачів міської ради Олександру Горбунову. Подарунок переможцям керівництво міста вручило дипломи та грошові премії. Я більш серйозно поставилася, оскільки були нові етапи. І великим відкриттям для мене в цьому конкурсі стала допомога близьких, рідних і навіть тих людей, від яких я не очікувала. Тому що під час голосування я отримала дуже багато дзвінків, абсолютно від тих людей, з якими я мало спілкуюся по роботі, але вони сказали, що хотіли б віддати свій голос за мене, оскільки їм приємно зі мною працювати. У цьому конкурсі я сама себе для себе відкрила, тому що ці публічні виступи, виступи на камери, вони мені дуже складно даються. І я ніколи, це взагалі-то перша перемога у конкурсі. Тому для мене вона дуже важлива. Я так розумію, що це професійна перемога, і вона допоможе мені бути впевненішою у своєму професійному шляху. Зауважу, цьогоріч в боротьбі за престижну нагороду зійшлися 15 посадовців, змагались в три етапи. Спочатку конкурсанти презентували журі відео-візитівки про свою діяльність, далі демонстрували рівень володіння українським законодавством і виявляли майстерність в ораторському мистецтві.